Вітаю, це програма «Зблизька», і сьогодні у мене в гостях Олексій Орос, політолог. І ви, напевне, зрозуміли, що будемо говорити про суспільно-політичну ситуацію, яка сьогодні складається в нашій країні і, зокрема, в регіонах. Пане Олексію, я радий, що ви відгукнулися на моє прохання. І от справді, яка сьогодні ситуація в нашій країні, незважаючи на холод, він відчувається і в наших душах, у нашому житті, тобто не відчувається такого сильного потепління? Доброго дня, Колосович, доброго дня всім слухачам. Насправді ситуація зараз досить таки невизначена, те, що ми бачимо всі в українській політиці, як на місцях, на місцевих рівнях, на регіональному рівні, так і на всеукраїнському рівні. Стосовно потепління в холодні морози, складно сказати, чи зараз буде якесь потепління. Звичайно, 2012 рік – це рік, який повинен розставити багато точок над «і». Ну, йдеться про парламентські вибори 2012 року. Я маю велике сподівання на те, що відбудеться вже якесь порозуміння в українському політикумі. Відбудеться якесь бачення того, що потрібно не сваритися між собою, а якось дивитися вперед і рухатись вперед. Адже відома проблема українців ще з давніх-давніх часів, коли, як там кажуть, два гетьмана, три пани чи навпаки, і відповідно в цьому є велика проблема. Пане Олексій, от ви займаєтеся так серйозно і за своєю основною роботою, і за вже як політолог вивченням громадської думки, напевно, ви знаєте якісь аналізи по області. От може бути зміна поколінь, хоч частково, на цих виборах? Чи ми знову побачимо ті самі обличчя, які ми їх бачимо протягом, ну, так скажімо, останніх 10, 15, а можливо і 20 років? Ви знаєте, що вибори 2010 року, місцеві вибори, показали, що зміна поколінь в якійсь мірі вже почала відбуватися. Це поступовий процес. Звичайно, він не може бути такий швидко радикальний. Звичайно. І ми вже це побачили, що вже, в принципі, є нові обличчя. Є нові обличчя і на місцевому рівні, на всіх місцевих рівнях так, в Україні. Однак це не відбулось такого повного зміщення старого покоління і приходу нового покоління. Це, напевно, і неможливо, так? Це і неможливо. В принципі, процес повинен бути еволюційний і поступовий. І я думаю, що вибори 2012 року покажуть, що також, що цей процес незворотній. Ми не можемо нікуди від цього дітися. А взагалі, от ви сама молода людина, займається своєю нелегкою роботою як політолог. Ви вже так відчуваєте і бачите по своїх однолітках, які не дивляться просто так, як я теж скористаюся українською відомою поговіркою, що моя хата з краю, а самі хочуть займатися активною життєвою позицією. Тобто ви бачите, що молодь вже готова брати на себе якісь такі речі і їх вирішувати, а не чекати, що тими формами і методами будуть робити батьки, переносячи з минулої епохи оте життя сьогодні. Воно вже ж не відповідає тим критеріям, бо інший час, інші умови. Якось я зустрічав таку інформацію, що кожен четвертий чи то п'ятий українець готовий виїхати за кордон. Ну так, є така інформація. Я думаю, що якщо говорити про молодь, то це, мабуть, кожна третя молода людина готова виїхати за кордон. Скажи відверто, мені болить. Мені болить, коли я таке бачу і чую, і коли я спілкуюся з молодими людьми, вони мені кажуть, ти знаєш, мені вже ця Україна, я вже готовий поїхати, я був там, в Франції, в Німеччині, в США, там так класно, там все так дуже чудово. Я відверто кажу, якби була можливість, я би 100% поїхав би і жив би собі там спокійно. Я особисто не погоджуюсь з цим. Адже впевнений в тому, що потрібно будувати своє щастя, свій добробут на місці. І молоді люди насправді сьогодні, вони є політично пасивними. Вони вважають чітко, що політика... Це в загальній більшості. Так, це в більшості. Є одиниці, звичайно. Є одиниці молодих людей, котрі готові рухатись вперед, котрі пане готові Олексій, працювати. Пане Олексію, я даруйте, що втручаю. А з чим це пов'язано? Ви знаєте, я особисто довго думав над цим питанням і... Я можу навести декілька прикладів таких, яких я бачив, коли я працював викладачем в інституті. Я чітко бачив, що переважна маса студентів сподіваються тільки на своїх батьків.
І я вважаю, що це є в великій мірі вина наших батьків. Вони своїх дітей в великій мірі не готують до самостійного життя. Вони намагаються їм дати все, що тільки вони можуть. Особливо ті батьки, які виїжджають за кордон, а їхні діти навчаються в інституті, вони нібито хочуть загладити вину перед своїми дітьми, що вони відсутні. Ну, це будемо говорити, це, так, це вже психологічний момент заможнього середовища. А можна отак сказати, що ті діти, які ну, з середнього рівня або взагалі з бідного такого, то вони більш активні і вони шукають себе і в політиці, і в культурі, і викладачами. Тобто вони на виживання. Ну, у нас все вірно, так. Є і політики високого рівня, які ну, починали з низів і стали відомими політиками тільки за те, що в них не було ні батька, ні мама. Але все, вірно, так. Звикли робити самі. Так, я бачив такі, також неодноразово такі приклади, коли студент чи студентка, те, що з моєї педагогічної практики було, не з міста Рівного і не з заможньої сім'ї, і батьки фінансово, ну, скажімо, дуже складно підтримують, то дитина з провінції приїжджає, в неї є велике бажання вирватися звідти, досягти чогось більшого в житті. Тобто, насправді, у таких молодих людей, як на мене, набагато більше шансів досягти чогось кращого. Це не тільки в політиці, а взагалі так. Зробити своє життя так. Кращим. Це мова йде до тієї думки, про яку ви говорили, що вони хочуть зробити тут, на своїй землі, а не шукати там за кордоном. Все вірно. Так. Тобто, вони готові тут робити. Тобто, ми можемо говорити про елементарні речі. Коли, починаючи з самого простого, коли люди, молоді люди відпочивають десь поблизу Олександрії в лісі і залишають величезні груди мусору, ну це елементарні речі. Ну так. І вони думають, що вони поїдуть за кордон і там будуть жити, і там такого не буде. Ну, звичайно, там їх будуть штрафувати і так далі, але насправді все починається з себе. Якщо кожна молода людина буде готова тут, на місці, в місті Рівному, в місті Луцьк, в будь-якому іншому місті, будувати свій добробут, слідкувати за чистотою, слідкувати за тим, як правильно будувати стосунки з ближніми людьми, не ображати інших і так далі, і так далі. Насправді, я готовий стверджувати, що так, тоді ми зможемо побудувати добробут у себе на місцях. Це 100%. Ну, от, дивіться, Сарі, серед молодих людей багато створюється різних об'єднань, громадських організацій за тими чи іншими напрямки. Це теж ну, свого роду елемент такої активної життєвої позиції. Ці ж люди не в недалекому майбутньому вони можуть замінити ну, і наших політиків на регіональному рівні, ну, і, напевне, і на загальнодержавному рівні. Тому що, звичайно, кожна справа, а в політиці це теж дуже серйозна справа, якій потрібно вчитися, а не просто так. У нас на початку 90-х років думали, що кожен може займатися цією справою, а виявилося, що не кожен може займатися справою, навіть в нашій області залишилися тільки ті люди, які сьогодні на слуху, на жаль, вже їх і немає. Дійсно, я з вами погоджуюсь. Ви знаєте, якщо б всі молоді люди хотіли займатися політикою, то це було б щось незрозуміле. Ну, звичайно. Це тут логіка проста. Одиниці можуть займатися цим, і молоді люди, звичайно, не всі будуть займатися політикою. Це норма. Але йдеться про те, про таке поняття, як активна життєва позиція. Тобто це не означає, що якщо людина молода, вона однозначно мусить йти в політику і тільки тоді вона стане успішною. Mm-hmm. Вона може стати успішною в бізнесі, вона може стати успішною в медицині, вона може стати успішною в освіті, в будь-якій галузі, звичайно. Тобто йдеться про активну життєву позицію. І, на щастя, і ця Рівному позиція повинна відрізнятися від тієї позиції, від позиції батьків. Бо я от так чую і від своїх знайомих, і, напевне, і ви, що от я на ці вибори не піду, а що мій голос нічого не дасть, і так далі. Так. От яка ваша думка? Це нормальне таке правило, яке ну, в ряди годи ми зустрічаємо в нашому житті? Очевидно, така думка сьогодні існує в суспільстві, і це думка не тільки серед молодих людей. Ми ж всі знаємо, що навіть є люди похилого віку і чи старшого віку, які говорять про те, я туди не піду, я вже там нічого не вирішу. Ну, звичайно, їх менше, ніж молодих людей. Я особисто спілкувався з такими людьми, які мені твердо, чітко казали, там вже нема що, я нічого там не доб'юсь, мій голос нічого не вартий. Я впевнений в тому, що ці люди помиляються, адже кожен голос кожної людини, він відіграє велику роль. І зі свого боку, я молодим людям говорю чітко і відверто про те, що, дорогий друже, ти просто знімаєш з себе відповідальність
Це дуже за те, так, що відбувається в країні і в місті. Ти готовий сказати, я не голосував, я нічого не робив. Це оті всі обрали, я не обирав. У нас в країні все погано, у нас бардак. Це просто йде звичайне зняття відповідальності. А взагалі, от ви бачите, як політолог і на нашому рівні, і на загальнодержавному, що от з'являються політики, які, ну, відрізняються від тих політиків, які прийшли в 90-ті роки своєю об'єктивністю, правдою, які, ну, не заграють з народом, а, ну, говорять, що от я готовий разом з вами зробити. В нього чи в неї вже є, вимальовується якась певна команда політична, чи просто однодумців, чи знову ми будемо тими самими формами і методами, як завжди на виборах, обіцяти, люди будуть купуватися на Греції і так далі, і так далі. Скажу вам відверто, я дуже боюся цього. Я дуже боюся того, аби таке повторювалося надалі в українській політиці. Ну, але зміна, от ви вже по настроях, по тій роботі, яку ви проводите, ви вже бачите, що от з'являється покоління, яке не буде купуватися. Воно вже бачить і дивиться на, як кажуть, не тільки словом, а й ділом, що зробив той чи інший чоловік. Хай він невеликий там політик, а от що ти зробив тут? От ви починали приклад з того сміття. От є ж люди, які зробили кампанії, вивозять сміття, щось роблять на своєму рівні. Люди бачать, що, слухай, дивися, цей чоловік вже другий рік, ну, він робить, а не просто говорить. Сьогодні балаку нам вже не вірять. Все вірно, люди слідкують за тим, хто що робить, але скажу вам так, що те, що я, спілкуючись з людьми, те, що я спостерігаю, дуже велика кількість людей стають на ті ж самі граблі. Тобто вони їх один раз обдурять, їх другий раз обдурять. Через 5 років вони бачать, що у них буде якась фінансова вигода. За члена ДВК йому заплатять стільки грошей, за спостерігача стільки грошей. Все. Йому вже незалежно, неважливо, яка то політична сила є. Неважливо. Пропадають всі цінності, вся мораль, всі політичні настрої. Неважливо, що робила та політична сила чи та. Головне, що я на цих виборах зароблю 500 гривень чи 300 гривень за те, що я буду членом ДВК. Крапка. Це розповсюджена практика в нашій країні? Чи це в ряди годи, я знаю, що ви, ну, буваєте і за кордоном, чи це і там такі речі? Ну, бачите, там дещо інше суспільство. Дещо інше. Україна, Росія, Білорусія – це одне суспільство. Західнослов'янські країни – це зовсім інше суспільство. Mm-hmm. Вони вже більш тяжіють, ну, тим паче вони в Європейському Союзі всі. Вони вже більше тяжіють до тих законів життя. До тих цінностей. Так, до тих цінностей. Тобто вони вже по-іншому дивляться. Навіть буквально вчора я дивився передачу, відкрили в Варшаві стадіон, так? Угу. І вони не запрошували туди відомих співаків, артистів, адже сказали чітко, у нас немає таких великих грошей, щоб запрошувати. В Україні їх запрошували. Ну так. Да. Бо нібито ми маємо такі. Так, у них інші цінності, так. Вони по-іншому дивляться на життя. Пане Олексію, ну а от все одно, ви у свій час працювали, чи, мені здається, працюєте в інституті. Ви вже бачите, що от з'являються студенти, які, ну, небайдужі, які хочуть відстояти свою думку, а це значить і якась позиція у них є. Бо якщо людина без позиції, я до чого веду? У нас же багато є партій, які, отак подивився, вони взагалі не сповідують ідеологію. А без ідеології ми ж бачимо і результат. Ну, зараз в інституті не працюю на даний момент, але зі студентами спілкуюсь багато. І насправді є такі студенти, які готові займати активну життєву позицію, про яку ми згадували, і готові чогось досягати в цьому житті. І в різні періоди часу їх менше або більше. Тобто, ось воно... так, да? А так, від чого воно, це залежить? Воно залежить, наскільки я це зрозумію, воно залежить від загальної ситуації в країні. Угу. Тобто те, як... Тобто в роки помаранчевої революції нібито так, хвиля так, вихлиснулася, так. І там з'явилося багато політиків, які сьогодні вже представляють і на загальнодержавному рівні, тому що це ж, по суті, вони звідти і вийшли. І навпаки, звичайно, є звичайно. Політики, які зійшли або сходять з політичного олімпу. Був емоційний підйом тоді, тобто все суспільство піднялося, і багато молодих людей тоді підключилися до цієї справи. А от від чого це залежить? Молоді люди тільки
цих речей бояться, як про які ми з вами говорили, чи тут багато є інших питань, що це людина має бути публічна, що вона має вміти говорити, донести свої ідеї. Від яких цих речей, що молодь тушується, чи можливо це не приділяється така належна увага у школі, в вузах? Ну, скажімо, колись все-таки були там піонерська організація «Комсомол», де людина могла себе проявити як лідер. Сьогодні у нас цього, ну, якщо є, то дуже рідко. Ми не виховуємо лідерів. І лідери з'являються от навіть на загальноукраїнському рівні. Якщо є той чи інший політик, якого ми не будемо сьогодні згадувати, значить він їде за кордон, його зустрічають, він знає мови, він сміливий, він, ну, тобто, і там теж приділяється вже до такого політика, і ми бачимо, що він на очах наших росте. Він помиляється, але він росте. У нас є от на такому рівні вже певна кількість людей, які от ви так дивитеся, що от десь через 2-3 роки він себе проявить тут. Все вірно. Бути публічною людиною не так просто. Ну, звичайно. Тут повинна бути і харизма в людини, повинно бути і прагнення щось досягнути в житті, повинна бути рішучість своєрідна, не має бути страху перед відповідальністю, повинно бути вміння виступати публічно. Ну, зрештою, найголовніше стержень те, що він зробив у своєму житті. Хай навіть одна справа просто виступати, а інша справа, він повинен показати, що дивіться, я там чи в бізнесі за 2-3 роки досягнув, чи в культурі, чи в освіті. Людина вже повинна, ну, якісь мати і напрацювання. Насправді все починається з дитинства. Тобто все з маленької дитини, як ми її виховуємо, чи закладаємо ми в неї певні якісь риси характеру, виховуємо їх. Адже психологи говорять про те, що дитина може народитися з лідерськими якостями, але її можна задавити. Задавити. Так. Задавити настільки, що ця дитина потім буде просто перелякана і в житті буде жити тихенько, спокійно, тільки не чіпайте мене. Я буду собі робити десь на роботі, більш нічим займатися не буду. Хоча задатки в тої дитини були набагато вищими. І велика роль батьків в тому, якщо вони сприяють розвитку дитини як особистості, потім однозначно велика ймовірність в тому, що ця дитина буде досягати успіхів в будь-якій сфері, куди б вона не пішла. І вже після цього, досягнувши перших певних успіхів, як ви говорите, людина може виступати публічно від тієї чи іншої політичної сили, чи від громадської організації, і говорити про те, що я досягнув там успіху, і я в тій сфері професіонал. Тепер я можу, будучи в суспільно-політичному житті, в тій сфері зробити, досягнути великих успіхів для загального суспільного блага. От у мене є знайомий, який повернувся щойно з Америки. Це десятикласник, який навчається в одній з шкіл. Я вам скажу, за цих 9 місяців, що він пробув там, він розповідав, і я його запрошував на передачу до себе. Це зовсім інша людина, він активна. І він от розповідає, що там в Америці от з таких років просто людину, буде вона політиком чи не буде політиком, буде вона в тій чи іншій галузі, але от закладають оці лідерські основи. І я повертаюся до тієї думки, про яку ви говорили на початку. От батьки, які поїхали за кордон, а їх чимало, вони, по суті, десь і розбалують, можливо, дітей цими грошима. Про яку там активну життєву позицію можна говорити, коли він знає, що батько чи мама це гроші, проблема, він кінчив вуз, жениться. Тобто він вже все на готовому. Так, це є дуже велика проблема. Вам не здається, що це покоління, яке йде, ну хай не все, але частина, це покоління буде дуже, буде важко такому поколінню, тому що воно буде змагатися із тією частиною, яка звикла все робити своїми руками. Я з вами погоджуюсь, що це насправді, я не знаю, яке майбутнє в цих дітей, і потім же ж батьків не буде. Вони ж не будуть заробляти гроші. Придеться працювати самому і покладатися тільки на себе. А вони не звикли. А в них немає тих уже здібностей, якостей і розуміння того, що це маю я сам робити. Вони будуть завжди на когось сподіватися. Тобто вони сподівалися на батьків, потім вони будуть сподіватися на свого керівника на роботі, який їм буде платити зарплату, потім ще на когось. Тобто насправді знову таки питання відповідальності. Я закликаю всіх батьків до того, щоб вони виховували своїх дітей в такому руслі, щоб дитина вміла брати відповідальність, стаючи дорослою людиною, на себе, за своє життя, за свої вчинки.
Це не прості слова, тому що ми коли знову почали з виборів, а цей рік присвячений не тільки Олімпіаді, але, напевно, найголовніший підсумок – це вибори, бо ми сподіваємося на якісь зміни у своєму житті. Але чи можуть от такі люди змінити себе і змінити країну? Напевне, ні, тому що вони знову сподіваються, що за них хтось це зробить. І от ми відчікуємо, що хтось зробить, тільки не я. От ви, як політолог, зустрічаєтеся з людьми, яку ви думку доносите сьогодні? Мова не йде про ті чи інші владні структури, а просто те, що ти повинен на своєму місці зробити сам, не чекаючи, що це має зробити там президент чи Верховна Рада. Ми багато речей можемо зробити сьогодні самі. Навіть от візьміть мороз, сніг. Ми чекаємо, що хтось має за нас сніг прибрати і так далі, і так далі. Замість того, як це було 20-30 років, ми виходили, самі це все робили. Здається, це дріб'язок, а це воно з цього дріб'язка складається багато таких речей. Так, повертаємось знову до того, про так. Відповідальність. Тобто це хтось має зробити і це хтось винен, але не я. Ми тут не при чому. І спілкуючись з багатьма людьми, я до них намагаюся донести думку, що друзі, ви зрозумійте, що тут буде в радах місцевих, обласних, селищних, в районних не Яценюк, не Тимошенко, не Янукович, не Литвин. Ніхто з них тут не буде. Тут будуть ваші місцеві люди. І пам'ятайте про те, що ці місцеві люди повинні робити добробут для вас тут на місцях. І ви своїм також прикладом, тобто до людей звертаюсь, повинні їм показувати, як це треба робити. Якщо ви на місцях готові, як ви згадали про сніг, самотужки вирішувати якісь питання. Наприклад, є ж такі випадки, коли ліфт не працює, в під'їзді не прибрано. Багато дріб'язок, так, ці всі дрібниці, і люди просто скаржаться і так далі, це все непорядок, де той ЖЕК і так далі, і так далі. Ну так, уже якщо так є, візьміть, покажіть приклад, як це треба зробити. Я згоден з тим, що дійсно це є певні служби, які це все мають робити. Звичайно, все вірно. Але якщо у нас... Ми ж самі обрали цю владу. Ну, так. Ми самі обрали цю рівненську владу. Звичайно. Ми самі обрали всеукраїнську владу. Ну що обрали, те маємо. Ми ж обрали цих людей з нас. З нас, посеред нас ми їх обрали. Вони є відображенням, ці люди, влада, того суспільства, яке в нас є на даний момент. В чистому вигляді відображення. Тут, можливо, ці слова не всім подобаються. Славнозвісні, що народ має ту владу, на яку заслуговує. Я прошу вибачення українського народу і у рівнян, зокрема. Але насправді ми обираємо людей з-поміж нас. Тобто, так. На закінчення такий загальний підсумок, що кожен з нас повинен займати, чи це молодий, чи середнього віку, чи старшу, активну життєву позицію і не чекати, що за нього хтось зробить. А сьогодні народна влада, демократична у нас країна, і від багатьох речей, які ми зробимо, залежить і наше сьогоднішнє, і майбутнє наших дітей. Погоджуюсь з вами, що якби кожна людина, якщо навіть не кожна, хоча б кожен п'ятий чи десятий, займав активну життєву позицію і готовий був вирішувати ті чи інші, не тільки свої особисті проблеми, але й суспільні загальні проблеми, і працювати на благо загальне суспільне, я переконаний, щиро переконаний в тому, що наше життя було б на порядок вище. Дякую вам за розмову. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що в мене був в гостях Олексій Орос, політолог. На все добре, до побачення, до наступних зустрічей.